намагайтесь її там обезвредить. Сапери регулярно збираються і діляться досвідом, адже права на помилку вони не мають. У нас кожен день ми втрачаємо одного сапера щодня, або пораненим, або 200-тим. Це небезпечна робота. І навіть якщо бригада наступає, чи близько 12 хлопців вирушають на завдання, сапери завжди йдуть першими. Це дуже небезпечно. Небезпека підсилюється, зважаючи на підступність російських окупантів, розповідає Володимир. Вони мінірують навіть своїх мертвих братів по зброї мінують, хоч і кажуть, що своїх не бросають. За 200 метрів від мосту була позиція орків. Там було троє-четверо їхніх загиблих. Двоє хлопців лежали один на одному. Це викликало у нас підозри, тому що якби був вибух, їх би розкидало в різні боки, а тут один лежить на іншому. Ми добре зробили, що не торкалися, бо коли ми дотягнулися туди спеціальним гаком, то побачили, що під ними міна. Вона вибухнула і підірвала мертвих росіян, але ми залишилися в безпеці. Слава Богу. Ворог буквально засіює нашу землю вибухівкою, ховає її в траві та в кущах, що робить її невидимою. Щоб уберегти наших саперів від таких вибухових пасток, у Харкові розпочали виробництво спеціального доповнення для взуття, що нагадує лапи павука. Ідея прийшла, як в кіно, як кажуть, у мого родича відірвало пальці на нозі, він потрапив на пелюстку і це мене шокувало, і я почав думати, як цьому запобігти. Спочатку чоловік запропонував сталеві черевики, але цю ідею одразу відкинули в ДСНС. Натомість підказали, що є хороші розробки в Канаді, і на них варто звернути увагу. Ігор дослідив канадське диво взуття та налагодив їхнє виробництво. Після полігонних випробувань чоботи павуки привезли на фронт, де вони також довели свою ефективність. Ні. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».